Питання житла рано чи пізно виникає чи не в кожного українця, але як вибрати саме якісне і на довгі роки, сьогодні мені розповість Вікторія Ярошик, керівниця відділу продажів житлового комплексу StyleUp. Доброго ранку вам, Вікторія. Доброго ранку. Радий вас бачити у нас в студії. І найперше, це питання, на що потрібно зважати перед ще походом у відділ продажів, тому що інформації зараз безліч, і, зокрема, про різні житлові комплекси, це теж в інтернеті можна знайти і документацію, і якісь планування, ну і ціну теж. Що потрібно дослідити ще до приходу в відділ продажів? Так, да, дякую вам за запрошення. Насамперед потрібно дослідити перед початком візиту на відділ продажу, ознайомитися із даним об'єктом, на який ви, наприклад, звернули увагу там, чи в соцмережах, чи на різних площадках, де є нерухомість. Ознайомитися безпосередньо з забудовником, ознайомитися з даним об'єктом, його технічні характеристики, ну а всю детальну інформацію тоді вже там на місці розпитати у представників, менеджерів продажу даного комплексу. Я особисто, знаєте, коли дивлюсь десь там якісь новобудови, то завжди зважаю на те, аби були реальні фотографії. Не рендер от, ну, красивий, а вже щоб можна було приблизно хоча б поглянути на те, що відбувається. Чи це теж може бути плюсиком під час вибору і під час того, що все ж таки варто, напевно, в цей житловий комплекс записатися на консультацію? Так, я тут з вами теж повністю згідна на рахунок живих фотографій, тому що рендер – це щось майбутнє, це те, що планують, це те, що хочеться побудувати, а фактично це вже є дійсно якісь певні етапи будівництва. Тим паче, якщо забудовник будує, він заплановує не одну чергу, не один будинок, там не один під'їзд, він планує цілий комплекс побудови, декілька черг, і тому цікаво подивитися, яка черга вже є на якому певному етапі. Можливо, вже є щось здане в даного забудовника в експлуатацію. Також з цим ознайомитися, тому що живі фото, вони передають наявність, вони передають етапи будівництва, вони передають технології будівництва. Тобто навіть відслідковувати фотографії можна вже подивитися і по якості, і для себе характеризувати, чи воно вам дійсно потрібно, тому що геолокацію можна там подивитися, і можна роздивитися навіть деякі дрібниці по фотографіях, і вже безпосередньо ознайомитися на самому об'єкті. Що по сусідству теж. А ось так, щодо документів безпосередньо, кожен забудовник повинен мати якийсь дозвіл безпосередньо на будівництво. Так. А оскільки багато громадян і українців, зокрема, купують житло ще на етапі будівництва, на етапі фундаменту, то ще, ну, незрозуміло, там, де, на фотографії не завжди можна надіятись. То от на що зважати вже там в переліку вказаних якихось документів, ліцензій, чи чогось подібного? Так, звичайно, наперед походом або вже навіть на місці у відділі продажу потрібно ознайомитися із папкою забудовника. Насамперед поглянути, оглянути його біографію даного забудовника, які в нього перед тим були здані об'єкти. Можливо, це була якась також комерційна нерухомість, житлова нерухомість. Ознайомитися з дозвільною документацією, дозвіл на будівництво, ознайомитися з договором купівлі-продажу квартири, адже це також є одним із основних етапів уже на самому оформленні квартири, і це також йде вся документація згідно до забудовника. Тобто обов'язково перевірити, чи має право забудовник взагалі будувати там на цій землі і це все інше. Так. А ось якщо ми вже визначилися, фотографії нам сподобалися, прийшли на місце і починаємо оглядати безпосередньо будинок, квартиру, можливо, навіть визначатися із тим, де на якому поверсі і там на яку сторону будуть виглядати наші вікна, то на що тут потрібно зважати увагу, що пощупати, аби зрозуміти, чи якісна ця будівля, чи якісно працює забудовник, чи ні? Так, да, дійсно, уже на місці, на об'єкті, коли вже є, потрібно дійсно звертати на якість самого будівництва. Насамперед, це потрібно переконатися у якості будівельних матеріалів, з того, наскільки будується і з чого будується даний комплекс, будинок. Тобто це буде також врахування в енергоефективності цього будинку, а в наступному етапі тоді вже врахування в комунальних платежів. Звернути увагу на побудову, з якого матеріалу це будується, чи це цегла, чи це моноліт. А
На енергоефективність самих будинків пов'язано також і вікна, з якої вони якості. В нас в даному комплексі використовується теплий монтаж вікон. Це також є одним із чинників, на що впливає енергоефективність зберігання саме тепла в квартирі. Вхідні двері в квартиру – це також, тобто це є одні з основних чинників, де можуть бути ці тепловтрати іменно саме в будівництві. Ну, а ось, наприклад, будинок вже повністю обшитий, як тоді зрозуміти, якої товщини ми маємо пінопласт, чи там мінеральну вату, от наскільки буде тепло, чи це якась мінімальна кількість, чи це ось по максимуму, аби ось всередині був такий ефект термоса, так скажемо, щоб тепло нікуди не виходило назовні. Угу. Тут можна розділити на декілька чинників. Для прикладу, це можна також, якщо ви вже на відділі продажу вам предоставлять документацію, згідно якого технологічний план, технічний, з якого будується даний будинок. Можливо, буде якась кімната, шоурум з показом будівельних матеріалів, з яких там дійсно будує забудовник. Тобто шматок стіни буквально можна побачити. Ну, так. Можна навіть, наприклад, якщо не заштукатурені відкоси, то також там досить явно і вже видно саме товщину стіни, з якого матеріалу вона збудована, і товщину самого утеплення. Також можна це побачити. Ще мені дуже цікаво за теплий монтаж вікон. Що це таке? Тому що справді особисто ніколи не чув. І чим це відрізняється від звичайного процесу? Багато хто спостерігав або робив в себе вдома, замінював, наприклад, вікна чи щось подібне. Так, ну, бачите, на даному нашому комплексі ми дійсно підходимо досить якісно і з відповідальністю перед закупкою будівельних матеріалів. А перед тим, як почати співпрацю з будь-яким підрядником і ознайомлюся з їхнім технічним завданням, складаємо для себе порівняння і після тільки затвердженого дійсно підрядника вибираємо, з ким нам працювати. І тут також ми підходимо досить відповідально і до вибору вікон. В нашому комплексі кожне вікно, кожна квартира було індивідуально заміряно під його розміри, під висоту, під ширину. Кожен прийом був записаний навіть до сантиметра. В нас вікна привозилися, дійсно підбиралися під кожну кімнату, під кожен їхній прийом, вмонтовувалися конкретно, і в даному випадку ми також тут використали теплий монтаж вікон. Це означає герметизація вікна, тобто це є найменші мінімальні тепловтрати від самого тепла, як з квартири, тобто це є герметичність самого вікна. А коли будете розпочинати робити ремонт і коли ви будете робити самі відкоси від вікна до стіни, це є дійсно надійність. Переконавшись в цьому, ви можете навіть в нашому об'єкті, в нас вікна дійсно є надійні, вони не являють собою якогось там протягу, вони не являють собою там навіть надійності, тобто вони мають свою термостійкість в даному комплексі, і це дійсно забезпечується самі мінімальні тепловтрати. І в нас дійсно ми отримали нещодавно сертифікат енергоефективності будинку класу Б. Це є один із якісних, з найвищих, точніше, показників класу Б по енергоефективності. Зрозуміло. І ось, коли ми вже оглянули будівництво, ознайомилися з якістю вікон, поміряли стіну, буквально принаймні на око оглянули матеріали, то далі починаємо підписувати договір чи щось подібне. Що тут потрібно запримітити одразу собі, перевірити, чи варто взяти договір спочатку додому, ретельно прочитати і лише тоді прийти вже безпосередньо підписати із представниками забудовника? Так, ми також перед кожним підписом з особистим з клієнтами, які до нас завітають на наш об'єкт, на наш відділ продажу. Ми безпосередньо консультуємо, надаємо актуальну інформацію. І дійсно, коли людина хоче знайомитися з договором, її ознайомить про це менеджер з продажу. І коли людина захоче собі брати його додому, звичайно, ми це надаємо, адже юрист-консульт, він дійсно, якщо потрібно, він може проконсультувати, порівняти, можливо, там дати свої якісь зауваження, свої якісь пропозиції, ну, скоригувати людину там, сказати їй там, можливо, там на якісь нюанси. В даному випадку на що потрібно звертати? Ну, це знову ж таки на реквізити забудовника, на те, як сам цей договір, наскільки як він сконструйований. Mm-hmm. Тобто, що це за договір, як працює взагалі продаж квартири, чи пов'язаний він там з коливанням курсу, чи пов'язаний він там з націнкою на квадратному метрі. От єдині такі чинники, які це дійсно там впливають безпосередньо вже під час підписання там договору. Тобто потрібно стежити, якщо ми підписуємо договір там в гривнях, наприклад, щоб не було потім відмінності так, звісно, з курсом. Так,
Тобто всі етапи безпосередньо обговорюються до підписання договору, і всі етапи також з цим пов'язані до підписання договору. Ну, але ми з вами говорили про те, що українці все-таки люблять інвестувати в нерухомість, купуючи наперед, тому що так можна заощадити на початку будівництва, і потім, якщо раптом, то вигідніше продати. То як переконатися у тому, що забудовник все ж таки виконує свої зобов'язання і добудує будинок ось в тому вигляді, в якому було передбачено, і в якому ми його обирали на ось тих омріяних картинках, десь там в інтернеті чи на презентаційних буклетах? Так, дійсно, тут також пов'язано це з самою біографією даного забудовника і з його роками, скільки він вже перебуває на ринку. Це також свідчить не лише, то, наприклад, житлова будова, яку він там, можливо, попередньо здавав об'єкти, це навіть може впливати ті самі комерційні приміщення, які він раніше там здавав. Це може також впливати і так, як він працює, на яку він дає розтермінування в зв'язку з продажем квартири, адже, наприклад, забудовник, коли він дає більше розтермінування, він знає, згідно там, людина собі буде сплачувати, платити, якщо він в разі чого не добудує чи не виконує свої зобов'язання згідно договорів, ну, звичайно, це ж тоді теж виступають певні юридичні там процеси. Це теж на це потрібно звертати, тим більше, хто дає на етапи будівництва досить велике розтермінування, значить, це дійсно в забудовника є кошти, з чого це будувати, і він там, наприклад, не чекає якісь вкладення. Він впевнений в завершенні, так? Так, так, і він також є впевнений в завершенні. Тут також, можливо, це вже даного забудовника не перша здана, там, наприклад, в місті об'єкт чи перша черга, там, наприклад, якщо розглядати наступні черги, також це можна порівнятися. Якщо є якісь уже продажі квартири, і це вже, наприклад, ми розглядаємо другу чергу будівництва, і вже там є мешканці, які живуть в першій черзі, можна і там проконсультуватися, запитати, поради там отримати. Тобто тут також можна сказати, так як зв'язано також і сарафанне радіо, тобто тут також можна познавати про даного забудовника, про його надійність, впевненість, ну і відповідальність. З сусідами одразу познайомитися, сходити на чай або на каву, як варіант. Я пропоную далі нам із вами поговорити більш детально саме про ваш комплекс, саме про стайл-ап. Ми вже багато говорили про те, як перевірити якість матеріалів, але не можу не запитати про те, із чого ви будуєте, чому це надійно. Так, ми дійсно будуємо надійно і будуємо із перевірених будівельних матеріалів. Як я вже говорю, ми перед будівництвом детально ознайомлюємося з підрядником, ті, хто надають певну якусь там технічну документацію в зв'язку з поставкою там того чи іншого товару. Ми складаємо порівнюємо всю характеристику будь-якого з матеріалів, чи це буде віконна якась система представників, чи це буде система там віконних дверей. Ми складаємо всі технічні характеристики, підбираємо і відповідно під час тендеру проводимо вже тоді оцінку з ким підрядником, по яких технічних умовах вони більше підходять, ну, згідно також будівельних всіх технічних норм. В нас будівництво повністю проходить цегляної технічної кладки, тобто у нас повністю йде цегла, будинок у нас дійсно йде дійсно утеплений, сама кладка в нас складає 1,5 цеглини, це 38 сантиметрів, плюс утеплення йде пінополістиролом 20 сантиметрів, це досить також будинок енергоефективний. Так, весь фасад покритий німецькою капарол фарбою, тобто це теж довговічний матеріал, який не втрачає свою ні вологостійкість, ні колір. Тобто це вже навіть можна переконатися, адже ми будували фасади будинків в даному нашому комплексі вже стоять ну, рік з часу і не втрачають свій ні колір, не втрачають свою структуру, не втрачають свої стійкості. Це досить надійний матеріал. Наперед ми потурбувалися також і про вкладення людей, тобто ми вже фасади будинку монтували водовідведення під кондиціонер, тобто, наприклад, мешканцям лише тільки залишається прикріпити в зручному для них місці кондиціонер і користуватися його функціями. Тобто і фасад, наскільки я розумію, це теж не зіпсує. Так, ми також це продумали, адже в нас балкони йдуть відкриті, скляні, вони досить йдуть великі, практичні, з холодними шафами. Тобто ми вже там дійсно потурбувалися про архітектурний вигляд будинку, і це все буде компактно, красиво, даний кондиціонер, він буде прихований, і також для зручності різні матеріали можна туди складати, різний побут можна складати, і він не буде вам захаращувати, знову ж таки, весь балкон. Тобто майже 7 квадратних метрів становить балкон,
виведені комунікації, тобто світло також на балкон, там можна для зручності собі влаштувати міні-кабінет весняно-осінній період, там, чи навіть взимку посидіти за УФО під пледіком, попити там кружечку каву, то також ми наперед продумали. Тобто для картоплі, кажете, місця вистачить, бо якраз сезон потрібно десь залишати. Гаразд, але яка ще інфраструктура буде передбачена для мешканців, тому що для багатьох це важливо, і аби ось навіть продукти харчування були там на відстані витягнутої руки. Так, ми дійсно також попілкувалися про внутрішню інфраструктуру в даному комплексі, а насамперед ми навіть візуально і практично поділили цю зону інфраструктури. Для прикладу можна, навіть коли вже бути нас на об'єкті, переконатися в цьому, що у нас зонально поділена зона для проїжджої частини та парковки. У нас повністю по периметру тільки йде проїжджа частина з еко-рішітками, тобто для парковок. Це також іде у нас дуже велике покладено і сил, і бажання, і зусиль на саме на озеленення, на ландшафт, на розміщення навіть цих озеленених зон. Окремо в нас ідуть велодоріжки, пішохідні доріжки, поділені зони для відпочинку, для самої нас такої головної, головних мешканців наших, це самих маленьких наших діток на вікову категорію, для спортплощадок також розміщено. Тобто тут максимально ми продумували все до дрібниць. Тобто зони озеленення поділені, нанесена розмітка для проїжджої частини, для вело, для пішоходнів. Тобто тут також все продумано до наперед. Але магазини, я ще раз уточню, десь поруч так само можна собі спокійно вийти і щось придбати. Так, в нас саме територія, у нас повністю закритого клубного типу, в нас перший поверх відсутня будь-яка комерція, це також іде житловий масив, це також іде житловий поверх, з відкритими до кожної квартири йдуть тераси, вони великі, простори по 20 квадратних метрів, а поруч, звичайно, для промислового є також магазини, є для продуктів харчування, є міні-маркети, супермаркети поруч, аптеки також. Тобто, а от саме даний комплекс, він є повністю закритого клубного типу. Перед заїздом є зона для парковок, тобто гостьовий паркінг, там вже окремо можна, хтось, наприклад, заїжджає до вас в гості, припаркував автомобіль, і тоді вже через охорону проходить до вас в гості, або якщо вам приходить посилка, з вами зв'язується охорона, контрольно-пропускний пункт, запитує, чи дійсно вам таке треба, чи дозволяєте ви пройти на територію, або посередньо самі виходите до пункту охорони і забираєте свою тучу посилку. Чи правильно я розумію, що ніхто зайвий на територію потрапити не може? Так, дійсно, зайвий на територію ніхто не потрапити не може, в зв'язку з тим, що це дійсно є закрита територія і що відсутня будь-яка комерція. Тобто це є одним із головних чинників, що це дійсно буде комплекс свій для своїх. Тобто ми будували не лише квадратні метри, ми будували цілу інфраструктуру, внутрішню, зовнішню також інфраструктуру. І для того ми попіклувалися, щоб максимально це була така закрита територія і саме дійсно безпечна. Безпечна для проживання, безпечна для вільного дозвілля, де провести, адже інфраструктура також наповнена додатковими площадками для відпочинку. І плюс охорона, це також 24/7 забезпечує, адже будучи ПВ система пропуску, це є шлагбаум, це є хвіртка, це є домофонні системи пропуску, які також будуть чіпуватися на одну систему, і тільки у власників буде даний чіп, який буде дозволити на території пройти. Всім решта тільки через контрольно-пропускний пункт охорони. Ще один дуже важливий пункт в наш час – це автомобіль. Ви вже згадували про те, що є еко-рішітки для, на паркувальному майданчику, де будуть автівки стояти, які, наскільки я розумію, виглядають як газон, так само як і звичайне якесь зелене покриття. Але чи вистачить для кожного ось саме цих паркувальних місць, для кожної квартири? Так, дійсно, у нас вистачить паркомість для кожної з цих квартир. Ми насамперед, коли розробляли цей проект, коли планували сам стелап, нас передусім постало питання парковок, адже це як і в місті, так і можна сказати в Україні, з кожним місяцем, з кожним кварталом, що раніше було на одну сім'ю, на дві сім'ї, то, наприклад, один автомобіль, то зараз навпаки, на одну сім'ю два автомобіля, і значно це, да, як і в місті,
всі стають по цим питанням, що немає паркувальних місць, немає додаткових паркінгів, будь-де ми де не зупинилися, все одно ми маємо десь шукати місце, де дійсно припаркувати свій автомобіль. Ми також про це наперед уже подумали. У нас буде дійсно назовний паркінг, це буде наземний паркінг, він буде повністю зонально поділений. Це буде виглядати дійсно як газоном. Вже навіть зараз можна на території, завітавши до нас, переконатися. За цією територією і за цією екобруківкою, решіткою також доглядають постійно. Там іде постійно утримання території, адже це дійсно досить покладено максимально турботи, максимально роботи, адже дійсно в нас постійно йде підлив газону, автоматичний полив по всій території. Це є покос того самого газону, це є прибирання території, це є слідкування за деревами, які в нас просаджені, за різною розміщеністю. Тобто в нас дуже багато дійсно йде на саму ось тут зелену територію. І ті навіть парковочні місця ми також поділили на екорешітку. Зрозуміло. А ось ще питання. Знаю, що ви починаєте будувати вже і другу чергу, окрім тієї, що зараз можна безпосередньо візуально оцінити і, як ви говорили, познайомитися чи з сусідами, чи з тим, як це вже збудовано. Чи буде відмінність взагалі між першою і другою чергою, чи це будуть ідентичні будинки? Так, дійсно, ми вже запустили і продаж, і починаємо підготовчі будівельні роботи до початку проведення наступної другої черги. І відмінності в нас будуть, ми врахували всі побажання мешканців, які вже в нас купили квартири з вільним плануванням. Ми його ще більш удосконалили, хоча це і є вільне планування, що це як конструктор, ти проходиш, збираєш, конструюєш так, як тобі це подобається. Але ми і тут вже врахували всі побажання і прорахували ту площу, яка максимально підходить саме для мешканців. Ми врахували і те, що зараз змінюються всі будівельні норми, і також пов'язано з тим, що не здана перша черга без ліфта, друга черга ми вже будемо будувати її з ліфтом. Він буде, до речі, досить цікавим, практичним, скляним, досить оригінальний має буде вигляд. До речі, скоро будемо виставляти теж поки рендерні фото. Думаю, в найближчому майбутньому ми будемо вже живі фото виставляти. Будуть зони відпочинку дещо також відрізнятися в плані того, що ми на кожну чергу, кожна черга має свою як зону для відпочинку. Тобто для дітей, для спортплощадки там буде теж своєрідна якась відмінність між цими площадками. Тобто, щоб була внутрішня інфраструктура для людей, для мешканців максимально комфортна по розміщенню. Тобто не тільки я тут, от я тут купив і я тут там тільки розміщаюся, а в дозвіллі можна ходити по всьому житловому комплексу. Також зони для барбекю будуть розміщені. Ми залишаємо ту саму технологію побудівництва, по цеглі, по утепленню по 20 см з теплим монтажом вікон, адже це справді є досить добрі технології побудівництва, тому що вони дають дійсно результати, коли зараз уже мешканці починають робити, навіть ще поки що починають робити ремонти, але все одно відчувається ця якість і саме ця якість ту, яку ми зараз несемо в місті. По розміщенню ми все також і залишаємо парковочні місця для всіх квартир, плюс ще також перед комплексом будуть передбачені гостьовий паркінг. Тобто ми максимально дотримуємося по архітектурному вигляду зовні, ці будинки всі будуть однотипні, тобто також ми залишаємо відкриті великі балкони з холодними шафами, також під водовідведення, під кондиціонер. Ми залишаємо закриту ту саму територію, перші поверха в нас також залишається з відкритими великими терасами. До речі, будуть різних площ, вони будуть також відгороджені, досить практичні, можна буде вже на відділі продажу ознайомитися з плануванням, ознайомитися з їхніми відкриттями. Як все ж таки можна записатися до вас, аби продивитися усе і побачити, можливо, вже першими ці рендери і перші картинки із тим, як це буде виглядати вже в найближчому майбутньому? Так, у нас зараз повноцінно працює два відділи продажі. Один з них знаходиться в торговому центрі Портсіті на першому поверсі. Там з понеділка по п'ятницю з 10 до 20.00 працюють, нададуть будь-яку актуальну інформацію, проконсультують по першій, по другій черзі. І також вже на самому об'єкті працює відділ продажу з понеділка по п'ятницю, також з 9 до
19-ї години і в суботу ми працюємо. Можна підходити на будь-яких з відділів продажів, проконсультують, нададуть актуальну інформацію, ну і раді будемо бачити. Я вам дуже дякую, що завітали, що розповіли стільки про ваше будівництво і одразу видно, що ви захоплюєтесь тим, що робите. Да. Дякую вам. Дякую вам також, дякую за запрошення. Дякую.